Привіт, друзі! Хочу вам показати тепле жиле для хлопчика від бренду H&M. Класний зелений колір. Маємо прорізні кишеньки на замочок по боках. Жилеток достатньо теплесенький та практичний. Розшибається на замок з захистом. Всередині повністю йде ось така поліестерова підкладочка. І маємо достатню плотність, синтепоновий наповнювач. Тому жилеток справді теплий і практичний. Його можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупками не забудьте заглянути у таблиці реальних замірів, аби вдало обрати розмір вдалого шопінгу.